Серед краси. Олександр Олесь. Маленький хлопчик в човен сів, махнув весельцем і поплив. Світало, сонечко вставало, ховався ранішній туман. В росі сріблився сизий лан, і на верхів'ях лісу сонце грало. Спинився хлопчик. Ось краса! Цвітуть хмарками небеса, літають зграями качки, щебечуть весело пташки. Десь чути чайки ніжний плач, тут перепілка, там деркач. А он в зеленому ліску кує зозуля, ку-ку-ку.